my sanity. Say no more, say no more. I love you, but I can't keep killing me. Привіт, Україно! Продовжуємо. Продовжуємо, в принципі, ну, я думаю, поки що по планах. Дожнив ще, ну, з тиждень, я думаю, і там ячмінь буде готовий. Ну, десь так. Значить, як і казалось раніше, в цьому відео ми відкинули наклонну камеру, відкинули шнек вигрузний. Що ще? Поміняли вже бічі на даний момент, треба зробити буде просто перетяжку їх. Зараз підійдемо поближче, покажу. Ось тут ми скинули наклонку, я думаю, ви бачили трішки на відео, на початку. У відео, точніше. Зняв Юра тут потихеньку, поки я там сьогодні фарбував інші запчастини. Юра тут сам, ну, за кешестерні знімав, щоб додібратися до підшипників, передивитися підшипники. Поки що все нормально, приготував під розбір. Будемо розбирати і дивитися. Значить, по суті, більше тут зварювальних робіт неначе не треба робити на клонці. Нормально тут все. Якби де і тріщало, тоді хлопці робили, я бачив, старенька сварка була, є точніше. По підшипниках у нас отут, ось бачите, один цей. В такому стані був, Юра видовбав стареньку змазку, це основний же швал цей привідний. Заб'ємо нову і буде все нормально. Ось, по шнекові вигрузному, я його вже пофарбував, його тут немає, кожух, ну корпус. Шнек у нас ось так, от, ну в нормальному стані, не битий там, не стертий до нуля. Один підшипник на корпусі, на верхній... Ой, зірочці, ця, що приводить в рух вал, що передає крутний момент на сам шнек. Там от підшипник один був вироблений вже, ми його поміняємо. Сьогодні купили, поміняємо. Значить, купили сьогодні по 30 гривень за літр, 20 літрів взяли, ну так, про запас на доливку. Гідравлічне мастило МГЄ, по-моєму, 46В, щось таке, по-моєму. Ну, я дивився, як в книжці загалом написано, нумерацію цю, таке і купили. Значить, бічі поміняли на нові. Зараз, ось так. Як і казав, ну, ще перетяжку зробимо. А так, в принципі, вже набагато краще виглядає. Ось. Що ж старі у нас? Старі у нас абсолютно вже вироблені під ноль. Як бачите, це не бічі, це вже шинки. Ось так от, що у нас далі? Ага, ну зняли чи ж херсонські комбайни цю вставочку, щоб поочистити, помалювати. Тут я вчора помалював. Заховали це все діло. Ну, іржу я маю на увазі, зачистили і тут так обновили. Де заліз, де зміг залізти. Ну, таке, в основному 80% тут закрито. Нормально. Ось так. Що ще б сказати? Ну, цю ж коробку тут спереді покрасили теж, пофарбували. Таке. Візуалка теж потрібна тут. Щоб хто не казав, хай він трижди буде в технічному стані ідеальний, але якщо він буде куском ржавого металу, то це дуже велика роль грає, візуалка грає дуже велику роль. Що будемо робити? Значить, далі будемо вже ремонтувати те, що треба, замінювати, ставити на місце і в кінці відео вже покажу, що, до чого і як.
battling to keep my sanity. Say no more, say no more. I love you, but I can't keep killing me. Отже, можна з 90% впевненістю сказати, що основний ремонт комбайна завершено. На сьогоднішній день, в принципі, все, що стосується технічної частини ремонту, фарбування і всього, в принципі, зроблено. В плані, я маю на увазі, весь декор валяється ще на полу, але він вже помальований, все, тобто він буде чекати вже свого встановлення. Значить, сьогодні вже ми прокручували комбайн разом з наклонною камерою, там крутили барабан на різних обертах після заміни бичів барабану і всього іншого, все нормально. Нічого не вібрувало, тобто ніяких нарікань не було. Навісили ж сьогодні ж наклонну і шнек, залишилося тільки он підчепити циліндр шнека, ну не робили, бо не заводили після під'їзду, не стали, вже завтра будемо заводити і завтра це все діло доробимо. Також віддали на ремонт варіатор вітрів, бо люфт є на валу і підкусювало варіатор. Зроблять хлопці ремонт за декілька днів, там може і завтра вже в принципі може буде готовий. Встановимо і все. Ну, це, можна сказати, дріб'язок, але все ж таки дріб'язок теж тягне на себе багато часу. Отже, до чого веду? Сьогодні, по-моєму, чи то 17, чи то 18 вже червня, якщо я не помиляюся. Ну, да, червень, липень, серпень. Значить, а в минулому році озимий ячмінь ми косили 20-го. Тобто у нас буквально декілька днів до минулорічних строків збирання. Але це, в принципі, багато нічого не значить, бо у нас ще на планах жатку треба відремонтувати. Ну, жатку ми капітально не будемо ремонтувати на ячмінь. Так, змастимо, перевіримо, щоб вона у нас відкосила наш ячмінь, а тоді вже перед пшеничкою ми зробимо все, як треба. Ось, що по нюансам, значить, ну, як може хто замітив, хто ні, теж у нас, ну, от, двигун під воду, під барабання згорів, немає часу і лишніх ресурсів зараз ним вовтатися, купляти там, дивитися, що до чого. Відклали це питання, шляхом зробили ось таку ось ручку, вручну, щоб підводило, точніше, підводити будемо.
значить, під барабання відрегулювали на 45 мм, тобто я маю на увазі, будемо ставити лінійку і вже там по ній мірятися. 45 мм – це максимальний зазор, який у нас ставиться на культуру, ну, тобто на соняшник. Більше тут не треба. В кабіні привели більш-менш до ладу, сидіння там підварили, основне комбайнера. Що ще зробили? Ну, поприбирали, почистили ж кондиціонер, який я казав раніше, там фільтра були замурзані. Підлогу піднімали, все, випилососили, ну, пилососом пройшли, видули, вимили. Вікна ще треба, правда, помити. Ну, тут таке. Продублювали таким чином в кабіну собі механічний показчик тиску в двигуні. Тиск на холодну, грубо кажучи, 4,5, ну коли 5, коли 4,5, отак от, як газнеш, коротше кажучи, ну не ниже 4,5, на холостих 4,5. Мастило ще не міняли, ну дійдемо до цього питання, там недовго, ще трошки прогонимо його і це, і поміняємо. Значить, що у нас по кабіні, в принципі, нічого. Магістраль провели з мідної трубки, а там вже шланг доточили. Ось ця зелененька облуда, оце і є наша магістраль з тиском масла від двигуна. Ось, що у нас ще, значить, ну як і сказав, що ми не будемо, не встигнемо 100% на ячміні з обшивкою літати. Не хотілося б, як по феншую, але не встигаємо. Що ж поробиш, ну нічого, головне технічку зробили, я думаю, і кондиціонер головне поспіти за... Правити до цього діла і все. Ось, що у нас? Ну, по цій стороні цей пилевідвідник цей поставили. Ну, тобто, технічна частина зроблена. Також отут трошки поставили цю обшивочку, бо на ній трубки тримаються, ці гідравлічні, вон, на хомутах, як бачите. Без неї неможливо було б працювати, як то кажуть. І ще в планах, ну, поставимо, як мінімум, оцю, що зараз покажу. Ось цю шнягу сюди на місце, бо на ній же ж лінійка ж кріпиться ця зазора під барабання. Тому нам її потрібно буде встановити по-любому. А так от, що ще? Ага, зеркала, теж кріплення під зеркала поставимо, щоб ж бачити, ну, щоб, що там крутиться, не крутиться, все. Сигналізацію теж до пуття не робили, ну, там деякі датчики працюють, деякі ні. Ну, подивимось, коротше кажучи, дійдемо до того всього. Ось, так, це є. Ага, встановити ще треба цю облуду. Фари сюди ще не встановили, бо ще не прийшли поки що діодні, чи світодіодні, як їх там вірно назвати. Ну, це все буде вже далі в наступних відосах. Просто декор поставимо, я думаю, щоб не цей. Або, а може, і не будемо ставити, подивимося. В принципі, там нічого такого страшного воно не робить. Ось, так, що в нас ще? Прожатку сказав, що зробимо її тільки технічно, бо не встигаємо. Ну ось, загалом, власне кажучи, неначе і все. Бункер помалювали зсередини, там хворі місця, де боліло, як то кажуть, ґрунтом вкрили. Кришки, там все, пази, в принципі, все пороблено. Ага, цей, термостати поки що не ставимо, хай ще поганяє іржу, виганяє там в сіточку, в ту камазовську, яку ми встановили в основний патрубок, щоб воно збиралося все діло. І все. Так що так. Да, не встигаємо ні наліпки наліпити, нічого. Ну, нічого. Далі буде, як то кажуть, все зробиться. Ага, і подрібнювач. У нас ще ж ремонт подрібнювача. Ну, в плані підточити треба ножі, повставити його на комбайн і разом з ним прокрутити, щоб все було нормально з ним. І все. І оцей ще ящик встановити сюди під низ, це інструментальний. Так що, друзі, отак от якось. В принципі, ну, слава Богу, що встигаємо технічку. Якось так, неначе і швидко працювали. Ну, понятно, що я не все і показував, але були свої там, то там, трошки десь затримка там, чи запчастина, чи дощик був там, чи там хтось кудись треба поїхати, там, чи люцерку, сіно. Ну, тобто, були супутні якісь такі справи, які заважали це все діло робити. І, ну, Що ж поробиш, тому дещо не встигає. По цапфам, до речі, ну, колеса ж, як бачите, переставили назад. Віримо ми в це, що воно отак от менше трамбує, менше гризе задній протектор. Ну і прикольніше, як іномарка, як то кажуть, виглядає все рівно. По цапфам у нас, якщо бачили по відео, значить, міняли ми ці підшипники.
Ще SP30, по-моєму, вони називаються, 50 гривень коштує. Зараз гляну. Там, по-моєму, не валяється. Я, по-моєму, вам його зараз... Ага, в металоломі, напевно, знайду. Ага, ось така штучка. Ось це він. В рульових там стоїть, ще SP30 називається. Брав я по 50 гривень за штуку, у нас прямо на місці в Запоріжжі. Це він уже ж ставиться сюди, на циліндр. Ось сюди, в оці місця. Ось це сюди, туди, на ту сторону циліндра, на оцю тягу основну, це він сюди міняється. В чому, правда, трошки не так, як хотілося б, манжетів я не знайшов, нових пильничків. Тому я думаю, те, що ми будемо або через день роботи їх шприцувати, я думаю, їх врятує в плані того, що солідол буде, ну, виштовхувати в бруд і все з ними буде нормально. От проблемка була з саме пильниками цими старими, отут що стоять, не знайшов їх. Ось таке діло. Ага, і сюди треба, повинна прийти кришечка, тут Доновська, вона ж стоїть, виходить, війська вже, і кришечка ж така з таботничкою повинна бути, ну, прийде, закрутимо, буде добре. А так ми розбирали, мили, чистили. Тут чуть-чуть люфт такий, ну, можна сказати, там, можна сказати, немає його. А в цій заводській взагалі немає ніякого лишнього зайвого люфта. Почистили, помазали, закрутили, скрутили і все. І зато хоч від руки почалися крутити цапфи, ну, на виваженому стані, на донкраті, а то, думаю, коли підняли, ми їх навіть не змогли руками прокрутити. Бідні циліндри, бідна гідравліка. Так вона гуділа в нагрузку, коли от до ремонту було. Ми ж думали, ну, мали насоси там гудять. Коли поміняли все, і шуми пропали, і руль зразу ще й легше і став, і все добре. Ну, це ж таке капітальний ремонт, такі моменти не можна випускати з виду. Ага, також для славутичоводів така підказка, думаю, буде цікаво. Не знаю, може хтось зробив вже, може хто ні. Ось, дивіться, це основний гідробак. Ми приварили зсерединки кутки, там по 25 куточки, шматочки їх, під резиночку там все, щоб гідробак відсунути від стінки оце на пару сантиметрів. Для чого? Для того, щоб продувалося, видувалося там сміття, соломка і все. Тому що ми як фарбували, ми відсовували цей бачок, це був капець, там скільки бруду, при тому, що бак у нас хазяї старі міняли декілька років назад, новий, але він був вже там... Получив люлей, як то кажуть, від тої стінки, із-за того, що там накопичилася солома, волога і все. Ну, шпилечки зробили трошки довшими, да і все. Тут, в принципі, нічого складного немає, але зараз все буде супер просто і ніяких запитань. Значить, так. Ну, по цьому всьому ділу, в принципі, особо нічого сказати. Все поміняно, фільтри, всі розхідні матеріали, це все було в попередніх відосах, в плейлісті, який я залишу теж під даним відео. Ну, все, в планах далі. Буду, в принципі, вас повідомляти щодо чого, але я думаю, що, скоріше за все, це вже буде збирання, наступне відео з ним буде збирання саме ячменю, бо, ну, що ми, ну, не встигаємо його зробити, будемо притирати його, як то кажуть, без обшивок. Ну, то таке діло, не дуже і страшне. Дякую за увагу, Україну. Підписуйтесь на канал, коментарі, лайки, дизлайки. Все як завжди. Дякую ще раз за увагу, приємного перегляду. І всім до побачення. До зустрічі в нових відосах.